Сьогодні в Одесі живе більше 30 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Саме так, а не біженцями чи переселенцями, коректно називати людей, які приїхали з Донбасу та Криму. Серед них 5,5 тисяч дітей, 7,5 пенсіонерів та більше тисячі осіб з особливими потребами. Тож яку фінансову підтримку їм пропонують в Одесі? У минулі роки допомогу внутрішньопереміщеним особам виділяли з державного бюджету. Тепер на них поширюються ще й міські соціальні програми. У 2018-му малозахищеним верствам одеситів виділять майже 290 мільйонів гривень. Тут, хто сьогодні вибрав для себе місце жительства Одесу, вони стали членами нашої громади. Тому всі ті городські програми, які приймаються, вони розпространяються на цю категорію без всяких обмежень. Посадовці переконують, проблем з дискримінацією при прийомі на роботу у тимчасово переміщених осіб в Одесі немає. Моя організація займається вже 4 роки переселенцями. Ми не подали ні одного іску. Дискримінації в даному питанні в такому місті, як Одеса, в відношенні переселенців немає. Натомість знайти житло, зважаючи на одеські ціни на нерухомість, вдається не всім.